Технічно майже готові, але є питання з лімітами на газ. Франківські тепловики розповіли про стан готовності до опалювального сезону. Щодо теплокомуненерго, то тут запевняють, усі котельні та центральні теплові пункти вже можуть подавати тепло. Нині завершують роботи з ліквідації поривів на мережах. Втім, є проблеми із заборгованістю. Саме від її погашення залежатиме, чи вчасно отримують ліміти на блакитне паливо. На початок опалювального сезону у нас розрахунок іде на рівні 87%, тобто не вистачає 3%. От, якщо на початок сезону у нас буде проплата з міського бюджету на рівні заборгованості, яка складає 30 мільйонів, то ми виходимо на рівень розрахунок 90%. І тобто отримуємо номінації на природний газ. Проблема з лімітами є і в Станіславської теплоенергетичної компанії. За словами тепловиків, нині керівництво підприємства у Києві веде діалог з представниками НАК «Нафтогаз», аби своєчасно отримати номінації. Щодо технічної готовності, то з цим особливих труднощів немає, за винятком окремих нюансів. Дві неділі наша мережа знаходиться під тиском. Сьогодні 5 атмосфер, а це вже далі балансоутримувачі заповнюють. Тобто мережі на 90% підбудові. Якщо брати теплові лічильники в будинках, повірку прийшло 76 лічильників. Один ще треба повірку зробити в ЦСМ у нас. Там нам не давали можливості зняти лічильник. Ще є такий будинок, Коновальця, 90, таке саме, мешканці не дозволяють зняти лічильник. Та труднощі нині є не лише у тепловиків, але й житлового фонду. За словами посадовців, у місті є низка будинків, у яких тепломережі у жахливому стані. Однак влітку мешканці жодних ремонтів не ініціювали. Це стосується окремих ОСББ та житла, яким опікуються приватні управителі. У профільному департаменті нагадують, те, як вони увійдуть в опалювальний сезон, буде на совісті співвласників. Власники зобов'язані забезпечувати технічну обслуговування та у разі необхідності проведення поточного та капітального ремонту спільного майна багатоквартирного будинку. Це до того, що якщо не будуть проблеми при запуску тепла, буде порив мережі, це означає, що винні самі мешканці, які протягом періоду літнього не мали волі, бажання провести ремонт у своєму будинку. У профільному департаменті вкотре нагадали, що влада готова допомагати ОСББ та ЖБК у ремонті житла на умовах співфінансування. Головне – бажання мешканців. До прикладу, цього року на підготовку до опалювального сезону таким будинкам виділили понад 4 мільйони гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.